Hey, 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 sopravi, hey, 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 hey. Мене звати Алла Фарвайчук. Я мешканка міста Хмельницького, волонтер, координатор армії СОС. Мені стало трошки шкода, що якісь треті сили почали псувати відносини між Польщею і Україною своїми, ну, такими незрозумілими діями, діями для них зрозумілими, що вони роблять. І мені захотілося, щоб польський народ почув слово українського народу, слово подяки за ті дії, які вони роблять для нас. Як для мене, моє життя пронизано постійним спілкуванням з польським народом. Це розпочалося ще з дитинства. Я згадую, коли я ще була зовсім маленька, в мене була тітка Женя, вона мешкала в Польщі, була одружена з поляком паном Яником. Це життя в неї розпочалося в концтаборі в німецькому. І потім вона вийшла замуж за цього пана Яника і приїхала жити з Німеччини до Польщі після перемоги. І я пам'ятаю, як тітка Женя приїжджала до Києва, і моя мама потайки їздила в Київ, щоб зустрітися зі своєю сестрою. І потім це потайки розказувалося на кухні, що от вона зустрічалася з нею, бо це було заборонено. І ця тітка була така якась далека, а потім Польща для мене стала дуже близькою і рідною країною. Я в 11-му році поїхала до Польщі і стала співвласником польської фірми. І до початку війни я постійно, майже кожних 2 місяці, я їздила в Польщу, бо в мене там була моя фірма. Це місто Торонь, Куяво-Поморське воєводство. У мене там багато друзів, чудових людей. Людей, які навчили мене, дійсно пробудили в моєму серці ту велику любов до моєї землі, до України, які навчили, напевно, мене на своєму прикладі любити мою Україну так, як я її зараз люблю. Воно десь було всередині в мені, а це воно зараз відкрилося. Дійсно, я зрозуміла це через любов поляків до своєї країни. В них немає такого, що моє – це тільки то, що біля мене знаходиться мій будинок чи моя квартира. Моє – це моя Польща від краю до краю. Так само зараз для мене моя Україна – це вона від краю до краю, незважаючи в якому кінці і на якій відстані це від мене – це моя країна. І мені не байдуже, що там коїться. І мені не байдуже, що коїться між нашими народами, між народом України і Польщі. Що такий один випадок хочеться розказати. Зверталися до наших хлопців військових. І вони розказували такий випадок, коли вони виходили з Дебальцевського котла. І каже, ми не знаємо звідки, але з'явилася машина з польсько-українським прапором. То були хлопці-поляки, і вони привезли, каже, ми вийшли голі з Дебальцева, в нас не було нічого, ні їжі, ні одягу, ні, це була зима, ні спальних мішків. А вони, каже, як чарівники, вони для нас привезли все. Вони почали з того джипа викладати для нас і спальні мішки, і їжу, і берці. Вони нас одягнули і каже, так само, як вони приїхали з тим біло-червоним прапором і синьо-жовтим, так само вони щезли. Но вони нас одягнули, вони нас взули, вони нас обігріли і нагодували. Оце наші добрі сусіди, наші гарні сусіди. І мені дуже хочеться, щоб ця дружба між нашими країнами продовжувалася завжди, незважаючи на ті чвари, які пробують вчинити між нами. Я взагалі вдячна цим людям, тим гарним людям, які змінили свою країну на краще і які живуть ну, трошки в інших вимірах, ніж ми. Мені також хочеться, щоб ми змінилися, змінилася наша країна, а дружба наша залишилася навіки. Hey, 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 сопрови, hey, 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 hey,